Камінний хрест, Василь Стефаник, ай, відколи Івана дідуха запам'ятали в селі Газдою, відтоді він мав усе лише одного коня і малий візок із дубовим дишлем. Коня запрягав у підруку, сам себе в борозну. На коня мав ремінну шлею і нашильник, а на себе Іван накладав малу мотузяну шлею. Нашильника не потребував, бо лівою рукою спирав, може, ліпше, як нашильником. То як тягнули снопи з поля або гнію поле, то однако і на коні, і на Івані жили виступали, однако їм обом під гору по сторонки моцувалися, як струнви, і однако з гори волочилися по землі. До гори ліз кінь як по леду, а Івана як коли би хто буком по чолі тріснув, така велика жила напухала йому на чолі. З гори кінь виглядав, якби Іван його повісив на нашильнику за якусь велику провину, а ліва рука Івана обвивалася сітею синіх жил, як ланцюгом із синьої сталі. Не раз ранком, іще перед сходом сонця, їхав Іван у поле пільною доріжкою. Шлеї не мав на собі, лише йшов із правого боку і тримав дишель якби під пахою. І кінь, і Іван держалися крепко, бо оба відпочали через ніч. То як їм траплялося сходити з горба, то бігли. Бігли в долину і лишали за собою сліди коліс, копит і широчезних п'ят Іванових. Придорожнє зілля і бадилля гойдалося, вихолітувалося на всі боки за возом і скидало росу на ті сліди. Але часом серед найбільшого розгону на самій середині гори Іван починав налягати на ногу і спирав коня. Сідав коло дороги, брав ногу в руки і слинив, аби найти те місце, де бодяк забився. «Та цю ногу сапов шкрепче, не ти її слинов промивай», – говорив Іван із пересердя. «Діду Іване, а батюго в того борозного, найбіжить, коли овес поїдає». Це хтось так брав на сміх Івана, що видів його патороч зі свого поля. Але Іван здавна привик до таких сміхованців і спокійно тягнув бодяк далі. Як не міг бодяка витягнути, то кулаком його вгонив далі в ногу і, встаючи, казав: «Не біси, вігниєш та й сам віпадеш, а я не маю часу з тобою панікатися». А ще Івана кликали в селі переломаним. Мав у поясі хибу, бо все ходив схилений, якби два залізні краки стягали тулуб до ніг, то його вітер підвіяв. Як прийшов із війська додому, то не застав ні тата, ані мами, лише хатчину завалену. А всього маєтку лишив йому тато бука ту горба що найвищого і що найгіршого над усе сільське поле. На тім горбі копали жінки пісок, і зівав він ярами та печерами під небеса, як страшний велетень. Ніхто не орав його і не сіяв, і межі ніякої на нім не було. Лиш один Іван узявся свою пайку копати і сіяти. Оба з конем довозили гною під горб, а сам уже Іван носив його мішком наверх. Часом на долішні ниви спадав із горба його голосний крик: «Ех, мой, як то бовгряну, та й по нитці розлетишси, який же ес тяжкий! Але, відай, ніколи не гримну, бо шкодував міха», і поволі його спускав із плечей на землю. А раз вечором оповідав жінці і дітям таку пригоду: «Сонце пражить, але не пражить, аж вогнем сипле, а я колінкую з гноєм наверх, аж шкіра з колін обскакує. Піт із-за кожного волоска просік, та й так ми солоно в роті, аж гірко. Ледве я добився нагору, а на горі такий вітрець дунув на мене, але такий легонький, що аж... А підіть же, як мене за минуту в попереці зачало ножами шпикати, гадав сми, що минуси». Від цієї пригоди Іван ходив усе зібганий у поясі, а люди прозвали його переломаний. Але хоч той горб його переломив, то політки давав добрі. Іван бив палі, бив кілля, виносив на нього тверді кицькі трави і обкладав свою частку довкола, аби осінні і весняні дощі не сполікували гною і не заносили його в яруги. Вік свій збув на тім горбі. Чим старівся, тим тяжче було йому, поломаному, сходити з горба. Такий писій горб, що стрімголов у долину тручеє. Не раз, як заходяче сонце застало Івана наверху, то несло його тіні з горбом разом далеко на ниви. По тих нивах залягла тінь Іванова, як велетня, схиленого в поясі. Іван тоді показував пальцем на свою тінь і говорив горбові: «Ото ось ні, небоже, зібгав у дугу. Але доки ні ноги носе, тому сродити хліб». На інших нивах, що Іван собі купив за гроші, принесені з війська, робили сини й жінка. Іван найбільше коло горба заходився. Ще Івана знали в селі з того, що до церкви ходив лише раз у рік, на Великдень, і що курей зіцірував. То так він їх научував, що жадна не важилася поступити на подвір'я і порпати гній. Котра раз лапкою драпнула, то вже згинула від лопати або від бука.
Хоч би Іваниха хрестом стелилася, то не помогло. Та й хіба ще то, що Іван ніколи не їв коло стола. Все на лаві. Був сми наймитом, а потім вібув сми 10 років у воську, та я стола не знав, та й коло стола мені їда не йде до трунку. Отакий був Іван, дивний із натурою, і з роботою. І гостей у Івана повна хата, газди і газдині. Іван спродав усе, що мав, бо сини з жінкою наважилися до Канади, а старий мусив у кінці податися. Спросив Іван ціле село. Стояв перед гостями, тримав порцію горівки у правій руці, видко, каменів, бо слова не годен був заговорити. Дякую вам файно, газди і газдині, що сте мали за газду, а мою за газдиню. Не договорював і не пив до нікого, лиш тупо глядів навперед себе і хитав головою, якби молитву говорив і на кожне її слово головою потакував. То як часом якась долішня хвиля викарбутить великий камінь із води і покладе його на беріг, то той камінь стоїть на березі тяжкий і бездушний. Сонце лупає з нього черепочки давнього намулу і малює по нім маленькі фосфоричні звізди. Блимає той камінь мертвими блисками, відбитими від сходу і заходу сонця, і кам'яними очима своїми глядить на живу воду і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив від віків. Глядить із берега на воду, як на утрачене щастя. Отак Іван дивився на людей, як той камінь на воду. Потряс сивим волоссям, як гривою, кованою зі сталевих ниток, і договорював. Та дякую вам красно, та най вам Бог дасть, що собі в него же даєте. Дай вам Боже здоров'є, діду Михайле. Подав Михайлові порцію і цілувалися в руки. Куме Іване, дай вам Боже прожити ще на цім світі, та най Господь милосердний щасливо запровадить вас на місце та й допоможе ласков своє в наново газдо встати. Коби Бог позволив. Газди, а проше, а доцягніть же. Гадав сми, що вас за стів пообсаджую, як прийдете на весілля синове, але інакше зробилося. То вже таке настало, що за що наші діди та й тати не знали, то ми мусимо знати. Господа воля, а законтентуйте ж си, газди, та й вибачайте за решту. Взяв порцію горівки та підійшов до жінкам, що сиділи на другім кінці стола від постелі. Тимофіхо, кумо, я хочу до вас напитися. Дивюся на вас, та й ми, як якийсь казав, молоді літа нагадуються. Де? Ото сте були хлоп'яна дівка, годна сте були. То сми за вами не одну нічку збавив, то сте в данці ходили, як сновавка, так рівно. Ба, де, кумо, то ті роки наші. Ану-ко пережийте та й вибачайте, що ем на старість данець нагадав. А проше, глянув на свою стару, що плакала між жінками, і виймив із пазухи хустину. Стара, ня, накоп тобі платину та файно обітриси, аби я тут ніяких плачів не видів. Гостей собі пилнуй, а плакати ще доста часу, ще так сина плачеш, що очі ти витечуть. Відійшов до газдів і крутив головою. Щось би ем сказав, та наймовчу, найшіную образи в хаті і вас яко грешних. Але рівно не дай Боже нікому доброму на жіночий розум перейти. Аді, видите, як плаче, та на кого, на мене, газдине моя, то я тебе вікорінував на старість з твоїй хати. Мовчи, не хлипай, бо ти сиві кіски зараз обмичу, та й підеш у ту гамерику, як же дівка. Куме Іване, а лишіть же ви собі жінку, та же вона вам не воріг, та й дітям своїм не воріг, та її банно за родом та й за своїм селом. Тимофіхо, як не знаєте, то не говоріть ані зелень, то її банно, а я туда з віскоком іду. Заскриготав зубами, як жорнами, погрозив жінці кулаком, як довбнею, і бився в груди. Озміть та вгатіть ми сокиру отут у печінки, та, може, той жовч пукне, бо не витримаю. Люди, такий туск, що не пам'ятаю, що си зо мною робить. Ай-яй. А проше, газди, а озміть же без церемонії та будьте вібачні, бо ми вже подорожні. Та й мені, старому, не дивуйтеся, що трохи втираю на жінку, але то не задурно, ой, не задурно. Цього би ніколи не було, якби не вона з синами. Сини, уважаєте, письменні, так як дістали якесь письмо до рук, як дістали якусь напу, та як підійшли під стару, та й пилили, пилили, аж перерубали. 2 роки нічого в хаті не говорилося, лиш Канада та й Канада. А як ні достинули, як єм видів, що однако ні муть отут на старість гризти, як не піду, та й єм продав щодо крішки. Сини не хоче бути наймитами після моїй голови та й кажуть, ти наш тато, та й заведи нас до землі,
та дай нам хліба, бо як нас розділиш, та й не буде з чим киватися. Най їм Бог помогає їсти тот хліб, а мені однако гинути. Але, газди, де мені, переломаному, доходів? Я зробок, ціле тіло мозиль, кості дрихлаві, що заки їх рано зведеш до купи, то 10 раз йойкнеш. То вже, Іване, пропало, а ви собі туз до голови не припускайте. А може, як нам дорогу покажете, та й усі за вами підемо. За цим краєм не варт собі туск до серця брати. Ця земля не годна кілько народа здержити та й кільки біді вітримати. Мужик не годен, і вона не годна, обоє вже не годні. І саранчі нема, і пшениці нема. А податки накипають. Що ес платив лева, то тепер п'ють, що ес їв солонину, то тепер барабулю. Ой, зголили нас, так нас й мили в руки, що з тих рук ніхто нас не годен вірвати, хіба лиш тікати. Але колись на цій землі буде покаяніє, бо навіть поріжеси. Не маєте ви за чим банувати. Дякую вам за це слово, але його не приймаю. Певне, що навіть поріжеси. А то ж Бог не гнівається на таких, що землю на гиндель пускають. Тепер нікому не треба землі, лиш викслів та банків. Тепер молоді газди мудрі настали, такі фаєрмани, що за землю не згоріли. А дивіть коси на ту стару скрипку, та пускати її на гиндель. Та же то дуплава верба, кине пальцем, та й маком сяде. Та гадаєте, що вона зайде на місце. От, перевернеси десь у окіп та й пси розтягнуть, а нас поженуть далі і подивитися не дадуть. Відки таким дітям має Бог благословити. Стара, а суди ж, прийшла Іваниха, старенька і сухонька. Катерино, що ти собі не Бога, у своїй голові гадаєш, де ті покладу в могилу. Ці риба ті має з'їсти, та тут порядні рибі нема що на один зуб узяти, аді. І натягав шкіру на жінчиній руці і показував людям. Лиш шкіра на кості. Куда цему, газди, йти з печі? Була ес порядна газдиня, тяжко ес працювала, не гайнувала ес, але на старістю далеку дорогу вібралася. Аді, видиш, де твоя дорога та й твоя Канада? Отам. І показав їй через вікно могилу. Не хотіла ес іти на цю Канаду, то підемо світами і розвіємося на старість, як лист по полі. Бог знає, як з нами буде, а я хочу з тобою перед цими нашими людьми випрощитися. Так, як слюб ми перед ними брали, та так хочу перед ними випрощитися з тобою на смерть. Може, тебе так кинуть у море, що я не буду видіти, а може, мене кинуть, що ти не меш видіти, та прости ми, стара, що ти не раз догорив, що може, ті коли скривдив, прости мені і перший раз, і другий раз, і третій раз. Цілувалися. Стара впала Іванові на руки, а він казав, а то ті, не Бога, в далеку могилу везу. Але сих слів уже ніхто не чув, бо від жіночого стола надбіг плач, як вітер, що з-поміж острих мечів повіяв та всі голови мужиків на груди похилив. Ів. А тепер ступай собі, стара, межи газдині та пильнуй, аби кожду своє дійшло, та напийся раз, аби ті навіку видів п'єну. А вас, газди, я ще маю на 2 гатунки просити. Десь, може, сини пусте в село на пошту, що нас із старову вже нема. Та би просив вас, аби сте за нас наймили служебку, та й аби сте си так, як сьогодні, зійшли на обідець та виказали очі наш за нас. Може, пан Бог менше гріха припише. Я гроші лишу Якові, бо він молодий та й слушний чоловік та не сховає дідів грейцір. Наймемо, наймемо й очі наш за вас вікажемо. Іван задумався. На його тварі малювався якийсь стид. Ви старому не дивуйтеся та не смійтеся з діда. Мені самому гею стид вам це казати, але здає ми си, щоб гріх мав, якби цього вам не сказав. Ви знаєте, що я собі на своїм горбі хресток камінний поклав. Гірко візі гірко го наверх висаджував, але поклав. Такий тяжкий, що горб го не скине, мусить го на собі тримати так, як мене тримав. Хотів кілько пам'ятки по собі лишити. Стулив долоні в трубу і притискав до губів. Так баную за тим горбом, як дитина за цицьков. Я на нім вік свій спендив і окалічив Коби міг, та й би го в пазуху сховав, та й взяв з собою світ. Банно ми за найменшу в крішку в селі, за найменшу в дитину, але за тим горбом таки ніколи не перебаную. Очі замиготіли великим жалем, але це задрожало, як чорна рівля під сонцем дрожить. Оцеї ночі лежу в стодолі, та думаю, Господи милосердний, ба що так глибоко зогрішив,
що женеш ні за світові води. Я ціле життя лиш роб, та й роб, та й роб. Не раз, як днинка кінчилася, а я впаду на ниву та й ревно молюси до Бога. Господи, не покинь мені ніколи чорним кавалком хліба, а я буду все працювати, хіба бих не міг ні руков, ні ногов кинути. Потім мене такий туск напав, що емчі колонки гриз і чупер собі микав, качав ємси по соломі, як худобина. Та й нечисте цукнулося до мене, не знаю і як, і коли вчинив ємси під грушков з воловодом. За малу филю був би ємси затяг, але Господь милосердний знає, що робить. Нагадав єм собі за свій хрест, та й мене геть відійшло, їй, як не побіжу на свій горб. За годинку вже ем сидів під хрестом. Посидів, посидів довгенько, та й якось ми легше стало. Аді, стою перед вами і говорю з вами, а тот горб не виходить ми з голови. Таки го виджу та й виджу, та й умирати буду та й буду го видіти. Все забуду, а його не забуду. Співанки ем знав та й на нім забув єм, силу ем мав, та й на нім лишив єм. Одна сльоза котилася по лиці, як перла по скалі. Та я вас прошу, газди, аби ви, як мете на світу неділю поле світити, аби ви ніколи мого горба не минали. Будь-котрий молодий найвібіжить та найпокропить хрест свічено в водицев, бо знаєте, що ксьонд нагору не піде. Прошу я вас за це дуже грешно, абисте мені мого хреста ніколи не минали. Буду за вас Бога на тім світі просити, лиш зробіть дідові його волю. Як коли би хотів рядном простелитися, як коли би добрими, сивими очима хотів навіки закопати в серцях гостей свою просьбу. Іване, куме, а лишіть же ви туск на боці, геть його відкиньте. Ми вас усе будемо нагадувати раз назавше. Були сте порядний чоловік, не лізли сте натарапом на нікого, нікому сте не переорали, ані пересіяли, чужого зеренця сте не порунтали. Ой, ні, муть вас люди нагадувати, та й хреста вашого на світу неділю не минуть. Отак Михайло розводив Івана. Ві, вже ем вам, панове газди, все сказав, а тепер хто ні любить, та тот буде пити зо мною. Сонечко вже над Могилов, а ви ще порцію горівки зо мною не віпили. Закем ще в своїй хаті і маю гостей за своїм столом, то буду з ними пити, а хто ненавидить, то буде також. Почалася пиятика, та пиятика, що робить із мужиків подурілих хлопців. Незабавки п'яний уже Іван казав закликати музику, аби грав молодіжі, що заступила ціле подвір'я. Мой, маєте так танцювати, аби земля дудніла, аби одної травички на току не лишилося. В хаті всі пили, всі говорили, а ніхто не слухав. Бесіда йшла сама для себе, бо треба її було конче сказати, мусили сказати, хоч би на вітер. Як єм го віпуцував, то був віпуцований, котре чорний, то як сріблом посипав по чорну, а котре білий, то як маслом сніг помастив. Коні були в мене в ордунку, цісар міг сідати. Але ем грошей мав, ой, мав, мав. Коби ем учинився серед тако пустині, лиш я та Бог аби був. Аби ем ходів, як дика звір, лиш коби х не видів ні тих жидів, ні панів, ні ксьондзів. Ото гдиби називалося, що ем пан. А ця земля найзападаєси, найси і зараз западе, то ем не згорів. За чим? Били та катували наших татів, та в ярем запрягали, а нам уже кусня хліба не дають прожерти. Е, коби то так по-мому. Ще не находився такий секвертант, аби що з него стяг за податок, он, ні. Був чех, був німець, був поляк, ге, пробаче й те, взяли. Але як настав Мадзур, та й найшов кожушину аж під вишнев. Кажу вам, Мадзур біда, очі печи та й гріху за него нема. Всякої бесіди було багато, але вона розліталася в найріжніші сторони, як надгнилі дерева в старім лісі. В шум, гамір і зойки, і в жалісну веселість скрипки врізувався спів Івана і старого Михайла. Той спів, що його не раз чути на весіллях, як старі хлопи доберуть охоти і заведуть стародавніх співанок. Слова співу йдуть через старе горло з перешкодами, як коли би не лиш на руках у них, але і в горлі мозилі понаростали. Ідуть слова тих співанок, як жовте осіннє листя, що ним вітер гонить по замерлій землі, а воно раз на раз зупиняється на кожнім ярочку і дрожить подертими берегами, як перед смертю. Іван та й Михайло отак співали за молодії літа, що їх на кедровім мості здогонили, а вони вже не хотіли назад вернутися до них навіть у гості. Як де підтягали вгору яку ноту, то стискалися за руки, але так кріпко, аж сустави хрупотіли,
а як подибували дуже жалісливе місце, то нахилювалися до себе і тулили чоло до чола і сумували, ловилися за шию, цілувалися, били кулаками в груди і в стіл і такої собі своїм заржавілим голосом туги завдавали, що врешті не могли жодного слова вимовити, лиш «Ой, Іванку, брате, ой, Михайле, приятелю, ві, дядю, чуєте, то вже час виходити до колії, а ви розспівалися як за добро миру». Іван витріщив очі, але так дивно, що син побілів і подався назад, та й поклав голову в долоні і довго щось собі нагадував. Устав із-за стола, підійшов до жінки і взяв її за рукав. «Стара, гай, машір, інц, цвай, драй, ходи, уберемося по-панськи та й підемо панувати». Вийшли обоє. Як уходили назад до хати, то ціла хата заридала. Якби хмара плачу, що нависла над селом, прірвалася, якби горе людське дунайську загату розірвало, такий був плач. Жінки заломили руки і так сплетені держали над старою Іванихою, аби щось із гори не впало і її на місці не роздавило. А Михайло й мив Івана за барки, і шалено термосив ним, і верещав як стеклий. «Мой, як єс газда, то фурни то катрані з себе, ботів і поличкою як курву». Але Іван не дивився в той бік, й мив стару за шию і пустився з нею в танець. «Польки мені грай, по-панськи, мам гроші». Люди задеревіли, а Іван термосив жінкою, якби не мав уже гадки пустити її живу з рук. Вбігли сини і силоміць винесли обоїх із хати. На подвір'ю Іван танцював далі якоїсь польки, а Іваниха обчепилася руками порога і приповідала. Отом ситі виходила, отом ситі вігризла оцими ногами. І все рукою показувала в повітрю, як глибоко вона той поріг виходила. Ві, плоти попри дороги тріщали і падали, всі люди випроваджували Івана. Він ішов зі старою, згорблений, в цайговім, сивім одінню і щохвиля танцював польки. Аж як усі зупинилися перед хрестом, що Іван його поклав на горбі, то він трохи прочуняв і показував старій хрест. «Видиш, стара, наш хрестик, там є відбито і твоє на мене. Небіси, є і моє, і твоє».